Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 15. Та довго мучитися не прийшлося. Під кінець дня до неї на роботу прийшов Максим в діловому костюмі, причесаний і надушений та з оберемком півоній. Її улюблених, тих самих кольору англійської червоної. Зайчику, давай не будемо сваритися, хриплим голосом сказав він, скоса поглядаючи почервонілими від безсонної ночі очима на сумку з речами, що стояла на підлозі у кутку магазину. Ти ж знаєш, що я тебе люблю, я вже не витримую наших скандалів. Він підійшов до ані близько-близько і, не дивлячись на супротив з її боку, обняв, закопавшись носом в густе волосся. Від його гарячого дихання у білявки запаморочилося в голові. Я, вона знову спробувала вирватися з його обіймів, однак він міцно тримав її, притискаючи до себе. Я не зможу жити без тебе, прошепотів він їй на вухо. В його голосі звучав відчий. Ти ж це знаєш, повертайся додому. Може, і справді, даремно, я так розійшлася, подумала дівчина. Все не так серйозно, як я собі надумала, а найголовніше, що він мене таки справді кохає. Та наступної миті вона згадала про обставину, яку точно не могла ігнорувати. Я повернуся лише в одному випадку, дівчина відсторонилася від Максима, той поглянув на неї і нахмурився. Ми будемо жити окремо від твоєї мами. Вона задерла підборіддя і схрестила руки. Тільки так, для певності додала вона. Аня, навіть слухати не хочу, перебила його дівчина. Або ми живемо окремо від Тетяни Петрівни, або ви з нею живете окремо, але вже від мене. На обличчі Максима відобразився відчай. Аня поглянула на його руки, вони трусилися. Це від хвилювання чи від п'янства? подумала вона. Дівчина демонстративно відійшла від нього до протилежної стіни. Погляд чоловіка знову впав на дорожню сумку з її речами, вже й речі зібрала, тихо промовив. Аня мовчала. Добре, нарешті погодився чоловік і похилив голову. Якщо інакше ти не повернешся, тоді я згоден. Ти викручуєш мені руки. Однак ти мусиш розуміти, що це потягне за собою хвилю скандалів і сварок вдома з мамою, упродовж того часу, що буде до переїзду. Якось переживу, буркнула собі під носа Аня. А що таке? сплеснула в долоні Тетяна Петрівна. «Другий раз йдемо і знову повертаємось. Жінка зайняла значну частину простору в коридорі і наче навмисно стала посередині, заважаючи Максиму й Ані прийти до своєї кімнати. Скажи їй, штурхнула чоловіка в бік білявка. Аня не зараз, злякано прошепотів Максим. Скажи їй, вже більш наполегливо повторила дівчина. Сказати, що? Тетяна Петрівна відчула щось недобре. І почала хвилюватися, тривожно поглядаючи на сина. Вона грізно зиркнула на невістку і вперла руки в боки, знову перевівши погляд на Максима. Або ти мені скажеш, що там сталося, або. Ну, добре, добре, здався Максим. Ми з Анею збираємося жити окремо. Свекруха продовжувала стояти, нахмуривши лоба і намагаючись осмислити почути. А а, почала вона, ви все правильно почули, перебила її Аня, виглядаючи з за плеча чоловіка. Ми з Максимом будемо жити окремо від вас. Ми переїздимо. І вона, переможно, мотнувши білявим хвостиком, задерла носа і склала руки в боки. Ах ти, шкурва німецька. побагровіла від люті жінка. Її щоки надулися й відвисли, наче в англійського бульдога. Мого сина проти мене налаштовуєш? Вона подалася вперед, відіпхнувши сина в бік і намагаючись схопити дівчину за волосся. Аня голосно заверещала і щосили відштовхнула свекрух від себе. За секунду вони вже обидві горлопанили одна на одну не своїм голосом, а переляканий зніяковілий Максим. Намагався їх розняти. Врешті Аня забігла до кімнати і зачинила за собою двері, та нагоре вони не зачинялися на замок зсередини. Почервоніла від бійки дівчина з вже добре потяганим білявим хвостиком, у віччі схопила швабру, що стояла у кутку. Благо свикруха так часто їй її, її тицяла, що вже й не виносила з навіщеної кімнати, І закричала. «Сунетеся сюди, шваброю пику натовчу, я не жартую. Ах ти ж стерво, почулося з того боку. В моєму домі на мене руку підіймати. Ну, мамо, досить, намагався заспокоїти Тетяну Петрівну Максим у коридорі. Докотилася, подумала морально і фізично втомлена Аня. Вона з силою кинула швабру на підлогу, пригладила розхристане волосся, і залізла під ковдру у ліжко. Дівчина лягла на бік обличчям до вікна і скрутилася калачиком. Вона почувалася покинутою. Цікаво, як там моя мама, подумала білявка, згадуючи лагідні очі матері і її смачну їжу. Подумки Аня пообіцяла собі обов'язково навідати маму найближчим часом. Наступного ранку, коли Аня прокинулася, Максима вже поруч не було. Дівчина вирішила ще кілька хвилин полежати. Не хотілося бачити свикруху, яка точно в коридорі чи на кухні вже чатує на неї. При згадці про Тетяну Петрівну настрій відразу погіршився. Треба шукати квартиру, і то негайно, подумала Аня і нарешті встала з ліжка. Глибоко зітхнувши і налаштувавшись на черговий скандал, вона всунула ноги в рожеві пухнасті капці і ліниво рушила до дверей. Та коли вона штовхнула їх вперед, вони неочікувано не зрушили з місця. Дівчина натиснула на двері сильніше, однак результат був той самий. Оскільки замка у дверях не було, білявка здогадалася, що свекруха чимось підперла їх з того боку. Ей, дівчина почала стукати долонями по пофарбованій у білий колір дерев'яній поверхні. Тетяна Петрівно, відчиніть негайно. Та зараз, почулося глузливе з того боку, щоб ти, верти, хвістка, відразу побігла до своїх подружок жалітися. А вже ж вони навчать тебе, як викинути матір з життя сина. Та я не дам тобі від мене позбутися, посидиш сама, може, порозумнішаєш. Та мені ж на роботу треба, у вічі вигукнула блондинка, обпершись спиною об двері і гупаючи по ним ногою. Врешті вона відійшла від дверей, перебираючи в голові всі можливі варіанти, як звідси вибратися, однак нічого дієвого на думку не спадало. «От звідки ноги ростуть, знову почувся радісний голос з коридору. Ти, поки на ту кляту роботу не пішла, то ми й горя не знали. Слухняна така дівчина була, щоправда, одягалася, як хвойда, зате моєму сину не навіювала думки здихатися власної матері. А тепер що? Ех, свекруха голосно зітхнула. Втратиш роботу, то не буде грошей на переїзд, і думок поганих поменшує. Жінка має бути на своєму місці: готувати чоловікові, прибирати вдома, народжувати дітей і чемно чекати на його повернення з роботи. Далі жінка замовкла і почувся звук капців. Що човгаючи по підлозі, віддалялися в сторону кухні. Що ж робити? Аня у відчаї дзигою крутилася по кімнаті. Потім схопила телефон і набрала номер Максима. Любий. вигукнула вона у слухавку, як тільки почула голос чоловіка. Твоя божевільна мати заперла мене у кімнаті, а мені вже час на роботу бігти. За дверима в коридорі почувся тихий смішок. Свикруха знову повернулася до свого пункту стеження та явно насолоджувалася безпорадністю невістки. Зайчику, я на нараді, а потім в мене два термінових виїзди до клієнта. Вибач, я ніяк не можу приїхати упродовж дня, буду аж ввечері. Ти що не випустиш мене? Аня була на грані істерики. Ти розумієш, що я можу втратити роботу? Пробачте, мені треба йти швидко проговорив Максим і поклав слухавку. От козел! вигукнула Аня у відчаї, коли почула короткі гудки. Ей, ти рота помий, перш ніж про мого сина говорити, не змогла змовчати за дверима свекруха. Дівчина лиш махнула рукою. Нічого не поробиш. Вона зателефонувала, щоб попередити хазяйку магазину, і смиренно лягла назад у ліжко. З'явився час подумати. Несподівано задзвонив телефон. На екрані висвітився номер Алки. Привіт, зайчику! життєрадісно затріщала та услухавку. Привіт! В тебе все нормально? В тебе голос сумний. Довго розказувати, відмахнулася білявка. Ти просто так дзвониш, чи щось трапилося. Ще й як трапилося, голос подруги став ще більш щасливим. Хоча секунду тому це здавалося неможливим. Богдан освідчився мені, уявляєш? Ти б бачила ту обручку. Діамант просто величезний. Розділ 16. Освідчився, голос Ані затремтів, її, наче з розмаху вдарили кулаком у грудну клітину. В очах потемніло. Так, а ти що, за мене не рада? здивувалася подруга. В розмові виникла напружена пауза. Що ти, рада, звичайно ж, збрехала Аня. Однак її голос звучав глухо, дихати досі було важко. Я просто подумала. Що, може, ще зарано для весілля, можливо, вам треба трохи пожити разом, щоб краще одне одного пізнати. Та ми вже три роки разом живемо, засміялася Аня, ти ж сама раніше говорила, що з чоловіками жити просто так не можна, лише після весілля. Я таке говорила, знову здивувалася білявка, хоча в цій реальності могла і таке сказати, подумала вже про себе. Ну, добре, зайчику, обережно промовила Алка, мені пора бігти, побачимося. Маємо ще дівочу вечірку разом погуляти, пам'ятаєш? Вона на хвильку замовкла. До речі, тобі привіт від Богдана. Він казав: ви в центрі, у кав'ярні, цими днями випадково зустрілися. Здається, Алка ревнує, здогадалася Аня і злиться на мене. Вголос же байдуже сказала так, всього кілька хвилин побалакали, він якраз збирався до тебе бігти. Зрозуміло, промовила подруга з полегшенням. Коли Алка сухо попрощалася і поклала слухавку, слабкість охопила тіло Ані. Було важко втриматися на ногах, бо вони наче налилися свинцем і перестали слухатися її. Дівчина лягла на ліжко набік, не маючи більше сил ні на що. Сльоза скотилася з її ока, пробігла через горбик носа і далі швидко щезла на білому простирадлі. На дворі вже почало сіріти. Невгамовна свикруха місця собі не знаходила її бентежило, що невістка не проситься ні в туалет, ні на кухню. Це псувало задоволення від помсти. Один раз вона не витримала і заглянула до кімнати, однак дівчина спала. Пройшло три години, почало вечеріти, та Аня, як і раніше, не подавала ніяких ознак життя. Аня, тихо погукала Тетяна Петрівна, прочинивши двері. Ти спиш? Дівчина мовчала. Жінка вирішила не чіпати невістку. Втім, її тривожна душа не витримала, і через півгодини вона вже схилилася над білявкою і з силою трясла то за плече. Доцю, вставай! Чуєш? Аня відкрила очі й мовчки поглянула на свекруху. Ну, слава тобі, Господи, а я вже думала, щось сталося. Тетяна Петрівна розігнулася і схопилася пухкими руками за обличчя. Чи в тебе щось болить, дитино? Та Аня не відповідала. Вона продовжувала мовчки дивитися крізь жінку, наче не бачила її. Ти не серця на мене, винувато поглянула на Аню свекруха. Я тобі зла не бажаю. Просто допекла мене твоя поведінка. Я хочу побути на самоті, тихо промовила Аня і знову закрила очі. За секунду її поглинула темрява. Білявка сиділа на стільці в відьманій хатині на курячих ніжках. Стіни й вікна крутилися з величезною швидкістю навколо дівчини. Аню почало нудити. Вона підняла очі й побачила прямо перед собою агафу, яка танцювала, високо задираючи картату спідницю і підкидаючи ноги вгору. Жінка сміялася, широко відкриваючи рота і виглядала молодшою, ніж на їхній минулій зустрічі. Агафа, миттю кинулася до неї дівчина, скочивши зі стільця. Поверни мене додому, не виходить в мене тут. Я хочу у свою реальність до Богдана. Ще чого, зловіще розсміялася бабця, ти свій вибір зробила. Я тебе не змушувала, ти сама прийшла. Договір сама підписала. Тепер назад дороги немає. Агафа вже не танцювала. Вона схопилася за колоду карт і почала розкидати їх по столу. Бачиш? питала вона в Ані, тицяючи жовтим старечим пальцем на котрось з карт. Бачиш, а? За хвилину вона почала, люто блискаючи очима, кидатися ними в Аню. Краєм ока дівчина помітила карту червового короля, до болю схожого на Богдана, який презирливо скривився, поправляючи пальцем окуляри. Бризкаючи слиною, він показав білявці язика, коли пролітав повз її обличчя. Тим часом бабця зігнулася і, регочучи, швергнула піковим королем прямісінько в Аню. Король підняв густу чорну брову. Осуджуючи, поглянув на перелякане лице блондинки і почав пити коньяк прямісінько з пляшки, голосно відригуючи. Агафа. вигукнула Аня, вчасно ухилившись. Я хочу повернути своє життя, батьків, кохану людину, бізнес. Мені тут не подобається, чуєш? Поверни мене негайно. Та ворожки вже в кімнаті не було. Аня сама сиділа на стільці, вікна були наглухо забиті двору. жодного промінчика сонця, лише пітьма огортала її. Пізно, почула вона зловтішний шепіт, який, здавалося, лунавзвідусіль. Треба було раніше думати. Я вже забрала собі енергію Всесвіту, закладену на формування минулого варіанту реальності якої реальності? прошепотіла ошалешена Аня у відповідь. «Тої, де ти мала побудувати сім'ю зі своєю спорідненою душею, дурненька, повітря пронизало від гучного, схожого на грім моторошного сміху. Це був один з небагатьох варіантів позитивного розвитку подій для тебе. Та оскільки тобі там стало нудно! То мусиш йти тепер іншою дорогою, складнішою. Щомиті сміх відьми ставав голоснішим, а слова все менш розбірливими. Раптом дверцята кухонних шафок з гучним стукотом відкрилися і звідти почав випадати посуд. Він дзвінко бився об підлогу. Розбиваючись на друски, розлітаючись у різні сторони. Злякавшись, Аня закрила вуха долонями і зіщулилася на стільці. Від оглушливих звуків в неї ледь барабанні перетинки не лопнули. «Та що ж це таке? подумала Аня. І коли це все закінчиться? Сміх старої почав стихати, а за секундою зовсім зник. Наступної миті дівчина поглянула навколо і зрозуміла, що вже знову знаходиться у своїй кімнаті, скручена калачиком на білому ліжку. Біля відкритих дверей до кімнати стояла Тетяна Петрівна. Вона пронизливо кричала на сина і демонстративно била посуд, який принесла з кухні, кидаючи його з силою на підлогу. Я тобі сказала, що ви не поїдете звідси, вищала жінка. І швергонула чергову тарілку на долівку. Максим опустив плечі і скривився, наче від зубного болю, закрив очі рукою. Деякі з тих тарілок були колекційними, дісталися від бабусі, тож було важко бачити, як мама їх нищить. Мам, ми вже все вирішили. Я тобі всю молодість віддала, розридалася жінка, її великі повні плечі здригалися від плачу. Ночі не спала, доглядала тебе, замість того, щоб особисте життя влаштовувати та відпочивати, а ти заради звичайної вертихвістки матір кидаєш, і що я буду робити тут сама? Після цих слів свекруха різко скрикнула і сперлась спиною на одвірок. Вона закотила очі, схопившись однією рукою за те місце, де має бути серце, а іншу приклавши до лоба. Жінка повільно сповзла на підлогу, де втратила свідомість. Мамо! вигукнув у розпачі Максим: Мамо, що з тобою? Аня, вставай, Виклич швидку допомогу! звернувся вже до дружини. На мить Аня задумалася. Страшна річ. Нікого викликати не хотілося, от така вона погана людина. Промайнула думка, що якби свекруха десь ділась, то не так вже і важко було б їй в цій реальності жити. Аня! чоловік здивовано витріщився на неї. Виклич швидку негайно, так, е, зараз, отямилася дівчина і схопилася за телефон. Розділ 17 Не очікував від тебе з осудом у голосі, сказав ані Максим, ошелешено дивлячись на неї з-під лоба. Я розумію, що ви сваритеся, але ж не так, щоб і швидку хворій людині не викликати. Та яка вона хвора? презирливо перехнула дівчина, нервово поправляючи своє біляве волосся. Їй он, і швидка відмовилася забирати, бо не знайшли нічого. Придурюється вона, Максиме. У відповідь на її слова, з сусідньої кімнати донеслися стогони й зойки свекрухи. Очевидно, Тетяна Петрівна почула слова невістки. Піду перевірю, як мама, гнівно зіркнувши на Аню, Максим щез за дверима. Ну треба ж, яка актриса, майже з захопленням подумала дівчина. На дворі вже потемніло вона дивилася у вікно на зіркове небо, намагаючись зрозуміти, що все то значило, що їй наснилося. Наступного ранку Аня прокинулася раніше, ніж звичайно, щоб залишити квартиру разом з чоловіком. Виходячи зі своєї кімнати, вона стикнулася зі свекрухою, яка не привіталася з невісткою і в цілому удала, що тої не існує. Дівчина ж своєю чергою злорадно посміхнулася і попрямувала на вихід. Максим, зупинила вона чоловіка біля машини, сьогодні ввечері я їду до мами, а ти, коли винаймеш квартиру, тоді приїзди. Тут я жити більше не буду ні дня. Це точно. Аню, не починай. Він хотів спробувати її відмовити, та, побачивши, як вона налаштована, Замовк, не закінчивши речення. Чоловік кивнув, і подружжя сіло в машину. Це, мабуть, початок кінця, нервово гризла нігті на роботі Аня, думаючи, чи правильно було ставити чоловікові ультиматум. Максим так любить маму, що й на розлучення зі мною піде, якщо та попросить. Дивно, але від цієї думки вона відчула полегшення. Дівчина зачесала назад своє біляве волосся, заплила хвостик і закуталась у широку хустину. Після сну про агафу її не покидало відчуття, що вона щось безповоротно втратила. І нащо вона підписала той договір, ще й не читаючи, хотілося побути на самоті. Аня поглянула на годинник, що висів на стіні. 1330. Пора влаштувати собі перерву. Вона зачинила магазин і повільно побрела алейкою гуляти. По дорозі купила пиріжок з капустою. Бажання сидіти в приміщенні не було, тож довелося задовольнитися таким обідом. Зупинившись на пішохідному переході, дівчина чекала можливості перейти дорогу, розсіяно роззираючись по сторонах. Раптом в машині, що промчала повз неї, вона помітила знайоме обличчя. Це що, агафа? стрілою прорізало її мізки. Коліна затрусилися. Цього не може бути. Аня поглянула на інший бік дороги і всередині все застигло від жаху. Назустріч їй, хитро посміхаючись і мружачи очі, поспішала ворожка. Та що тут відбувається? запульсувала у скронях. Вона протерла очі і знову поглянула вперед. Однак відьми вже не було, Повз неї пройшла струнка і усміхнена жінка, яка мружилась від сліпучого сонця. Перелякана Аня відвернулася, щоб заспокоїтися це все мені вважається, вирішила білявка. Вийшовши на центральний бульвар, вона перевела погляд на фонтан, який якраз вімкнули, і розпливлася у посмішці. Кілька діток, не старше п'яти років, бігали і весело верещали, коли на них бризкала водичка з фонтану. Поруч на лавочках сиділи їхні батьки і щось жваво обговорювали. Раптом повз них пропливла вже знайома фігура Агафи. Вона помахала Ані рукою і зловісно засміялася. Серце дівчини підстрибнуло і завмерло. Що за чортівня тут відбувається? вигукнула дівчина. Вона витягнула телефон з сумки і набрала такий до болю рідний номер. Ало, мам? Мам, можна я сьогодні до тебе приїду? Ніщо не може порівнятися з теплом та затишком того місця, де живе мама. Недарма ж в Радянському Союзі був мультик про мамонтиня, яке шукало маму. Цікаво, раптом подумала Аня, а в цій реальності мультик існує. Чи це в мене ефект Манделли спрацьовує, і я пам'ятаю те, чого немає. Вона з щасливою посмішкою плітала вареники з сиром на кухні, запиваючи їх солодким чаєм. Я знаєш, що хотіла спитати, звернулася до мами з набитим ротом. Та агафа, про яку ти розповідала. Ну пам'ятаєш, до якої ти ходила. Мама кивнула. Не знаєш, де вона живе? Точніше, можливо, пам'ятаєш адресу, мама наморщила лоба, силуючись згадати, задумалась. Поправляючи хустину на голові, висушеними з потрісканою шкірою руками, вона втупилась у стіну. Здається, врешті невпевнено промовила у провулку недалеко від літака, точніше, за кілька поворотів від нього. Справді, здивувалася, і зраділа дівчина, бо це було те саме місце, що і в її старій реальності. А тобі навіщо? мама підозріло зиркнула на доньку. Хочу сходити, щоб вона мені поворожила». Ой, доцю, сплеснула в долоні жінка. Та хіба ж тебе моя розповідь нічого не навчила? Вона ж мені долю зламала. Це все від нечистого. Не ходи туди. Я подумаю над цим, сказала Аня, щоб не сваритися з мамою, цьомнула її у щоку і вийшла з кухні. Але мені туди, на жаль, справді потрібно, прошепотіла дівчина у коридорі, дожовуючи вареник. Вночі вона не могла заснути. Перекручуючись з боку на набік, Аня думала. Щось давило її у грудях і тривожило, лише під ранок вдалося заснути. Та як тільки вона закрила очі, продзвенів будильник. Вскочивши з ліжка, вона швидко побігла збиратися, бо ж хотіла встигнути заїхати до хатини агафи ще до роботи. Не просто ж так ворожка і всюди вважається і сниться. Може, вона хоче повідомити щось ані щось настільки важливе, що допоможе дівчині все виправити. Мама ж, помітивши метушіння доньки, лиш похитала головою. Ти і в дитинстві мене ніколи не слухалася, промовила з жалем. Однак можеш порадувати матір і виконати моє маленьке прохання. «А вже ж», – Аня кивнула. Тоді мама зняла з шиї старого дерев'яного, вже почорнілого від часу хрестика, і простягнула доньці. Вдягни, будь ласка, і ніколи й ніде не знімай, він буде тебе оберігати. Побачивши мамин благальний погляд. Аня вирішила, що це найменше, що вона може зробити для неї, тому ствердно кивнула, одягла подарунок і швидко вибігла з квартири. Часу добиратися автобусом чи маршруткою не було, тож дівчина скористалася послугами таксі. По дорозі до провулка, бородатий водій червоної чері мовчав і підозріло зиркав на неї у дзеркало. Врешті не витримав і запитав. Ви хоч не до старої відьми їдете, Аня лиш мовчки на нього поглянула. Зрозумівши, що вгадав, таксист зітхнув. Раніше тут постійна черга була. З усіх куточків України їхали до ворожки. Багатьох таких я туди возив. Казали, і він закотив очі догори, що сюди навіть автобуси з туристами приїздили. Таке тут ця відьма виробляла. Однак вона вже два роки як померла. Померла? вигукнула розчаровано Аня. Як померла? Чому? Водій посміхнувся. Від старості, мабуть, їй вже років дев'яносто було, чи принаймні вона так виглядала. Кажуть, що серце не витримало. Вранці до неї племінниця з Києва приїхала в гості, а тітка у постелі лежить. Мертва. Водій зиркнув на Аню у дзеркало і, понизивши голос, продовжив. Люди казали, що там страх, що відбувалося на похороні. У хаті речі літали, посуд з полиць падав, сама відьма в гробу на себе не схожа була. Вся біла, наче простирадло, опухла, а над гробом ворони літали, ніби прощалися з хазяйкою. Прости, Господи. А домівку її нікому не продали, показала пальцем на будинок Аня, коли вони під'їхали до того самого двору. А хто ж її купить? ще роздивувався водій. З того часу, як відьма померла, люди сюди й підходити бояться, у двір не заходять. Не заманиш нічим, а то купити. А ви до кого туди йдете? підозріло поцікавився у дівчини. Хата ж пустує. Купити хочу, збрехала дівчина. Вона швидко розрахувалася з чоловіком і вискочила з машини. Водій ще з хвилину постояв, хитаючи головою, а потім махнув рукою і поїхав. Ще якийсь час вона стояла і дивилася, як машина виїжджає з проволка, а як дорога опустіла, дівчина оглянулася нікого. Тож вона швидко відчинила хвіртку і зайшла до двору. Як тут все запущено, присвиснула Аня, озираючись навколо. Дерев'яний паркан, колись пофарбований в зелений колір, похилився і місцями прогнив. Двір заріс бур'яном аж по пояс. Від ділянки несло спустошенням і покинутістю. На білій стіні хатини, що по вікна вгрузла в землю, хтось вугіллям написав відьма. Одна шибка була вибита. А не любили тебе, Агафа, мабуть, багатьом життя зіпсувала своїми договорами, прошепотіла Аня, яка стояла навпроти дверей до будинку і вагалася. Вона мала знайти відповіді на свої питання, і, можливо, одна з відповідей була всередині. Тож, ігноруючи мороз по шкірі й серце, що шалено калатало, дівчина зробила крок вперед і штовхнула двері всередину. Розділ 18 Коли Аня зайшла всередину, над її головою пролетіла ворона. Голосно каркаючи, вона зачепила білявку крилом і вилетіла на двір. Дівчина скрикнула і відскочила вбік. Двері за її спиною гучно зачинилися. Вона перелякано здригнулася, озираючись навколо. Пригладила волосся. Здається, тут давно ніхто не живе. Посеред кухні стояв круглий стіл, точнісінько такий, який був на останній зустрічі Ані за гафою. Навіть скатертину на ньому постелили таку саму білу, у мережевну вибиту квіточку. Аня провела пальцем по поверхні, його покривав товстий шар пилюки. Біля столу розміщувалися одне навпроти одного два дерев'яні стільці один для ворожки, а інший для відвідувача. Раптом повіяло холодом. Неспокійно сіпнувшись, білявка повернула голову вбік. Протяг ішов від розбитої шиб, а не зіщулилася. По спині пробігли сироти, чи то від страху, чи від вранішньої прохолоди. Дівчина пройшла вперед і сіла на стілець для відвідувача. Агафа! голосно погукала, закидаючи ногу на ногу і намагаючись приховати страх. Чуєш мене? Треба поговорити. У відповідь ні звука, лише продув перегорнув кілька сторінок газети, що валялися на підлозі біля вікна. Аня закрила очі, у скронях запульсувало. Невже все скінчено, і вона назавжди тут застрягла. Агафа! знов погукала вона. Так нечесно, чуєш, відьма? Ти обдурила мене. Ти сказала, що Богдан не моя доля. Навіщо тобі це було потрібно? Це проти правил. З'явися негайно, а то пожалкуєш. Якусь мить білявка сиділа в абсолютній тиші, чуючи звук власного дихання і розуміючи, як по-дурному виглядає зі сторони, розмовляючи сама з собою. Наступної секунди вона почула пронизливий скрип дверей Вітер різко повіяв в обличчя дівчині, розвиваючи її волосся. О Боже, прошепотіла Аня. По шкірі спини та рук побігли мурахи. Паніка охопила її серце. Вона продовжувала сидіти з заплющеними очима, боячись поверухнутися, як почула суворий жіночий голос. Може, ви поясните, що тут робите? Чи мені викликати поліцію? На відьмен цей голос схожий не був, та й поліцію дух би не зміг викликати. Тож здивована Аня відкрила очі і поглянула прямо перед собою. Перед нею стояла жінка, не старше 35-40 років. Темне густе й лискуче волосся до поясу було розпущене та не мало жодної сивої волосини. Вона була одягнена у довгу синю сукню, нижче колін, з-під якої виглядали високі, зроблені з прозорої тканини чоботи. Тонку талію жінки стягував широкий червоний пояс. Брюнетка суворо звела чорні брови на переніссі і втупила очі в дівчину. Щось в її зовнішності видалося ані невиразно знайомим. Я прошу вибачення. Білявка скочила зі стільця і зробила крок вперед. Мені дуже треба було зустрітися за Агафою». Хіба вам не відомо? Блиснула на Аню своїми бурштинового кольору очима жінка, що моя тітка вже кілька років як померла. Ваша тітка? Дівчина сплеснула в долоні і цієї миті зрозуміла, що саме в зовнішності незнайомки її тривожило. Колір очей племінниці відьми був такий самий, як у ворожки, до якої вона приїхала. У розпачі вона плюхнулася назад на стілець і затулила руками обличчя. Ви пробачте, що я зайшла без дозволу, тихо промовила вона. Мені дуже була потрібна поміч вашої тітки. Мене життя летить Шкереберть, а допомогти більше нікому. Брюнетка спочатку скептично зиркнула на гостю, примружившись і посміхнувшись. Та наступної миті вираз її обличчя змінився. Вона серйозно поглянула в очі Ані. Мене звати Божена. Поняття не маю, що саме могла зробити для вас моя тітка. Я всіма тими знаннями не володію і, взагалі, я художниця, маю лише природний дар. Однак, якщо вам це буде корисно, звертайтеся. Аня, відрекомендувалася білявка, тоді ви їй справді не зможете мені допомогти. Вона зітхнула і пішла до виходу. Ось, тримайте! Божена наздогнала білявку біля дверей, схопила за руку і всунула їй клаптик паперу в долоню. Це моя візитка. Якщо буде необхідність, то дзвоніть. Аня похнюплено вийшла на двір і, кинувши погляд на візитку, прочитала Художниця Божена, намалюю картину вашої мрії. Бажаєте зробити близькій людині ексклюзивний подарунок, замовте для неї портрет по фото. А нижче під текстом написаний номер телефону і пошта жінки. Білявка витягнула телефон і вже збиралася викликати таксі. Коли їй подзвонили, висвітився номер Максима. Алло, зайчику, радісно проговорив чоловік у слухавку. Хоча я ще вранці сердився. Я знайшов для нас квартиру та ще й недалеко від твоєї роботи. Так що до кінця тижня приїду за тобою. Аня зітхнула. І насупилась. Розділ дев'ятнадцятий. Ось ключі. Максим задзеленчав ними перед носом Ані. Готова? Дівчина лиш зітхнула і вийшла з машини. Поглянувши на будинок, виріс обличчя Ані раптом змінився, її очі розширилися від здивування. Це була та сама багатоповерхівка, де в її минулій реальності вони разом з Богданом винаймали квартиру. Невірно розцінивши реакцію жінки, Максим щасливо посміхнувся. Хороший будинок, правда? Поруч парк в п'яти хвилинах, продуктовий магазин з іншого боку будівлі. Школа через дорогу, якщо дітей надумаємо завести, і він підморгнув їй. Хвиля сиріт і холодного поту прокотилася по тілу дівчини від маківки до пальців на ногах. Ну треба ж якісь біги!» Ця реальність повторює її минулу до найменших подробиць. Твоя мама мене проклинала? спитала в чоловіка, намагаючись перевести тему бесіди. Було трохи, посміхнувся Максим. Аня лиш мугикнула. Ще б пак, який поверх? Побачиш, він хитро посміхнувся. Вони вийшли на дев'ятому поверсі і повернули наліво. Паніка заволоділа серцем дівчини, здавлюючи горло і не даючи дихати, очі заблищали від сліз, що вперто просилися назовні. Коли чоловік відчинив двері, неочікувано для Ані він, не дивлячись на супротив і верещання, Заніс її до квартири на руках, поставив на ноги лише всередині і ввімкнув світло. Подобається? з гордістю запитав. Аня мовчки кивнула. Це ти ще вид з вікна не бачила. Там усе місто видно. Аня підійшла до вікна. Яке простягалося від однієї стіни до іншої, і від стелі до підлоги, нічні вогники міста заворожували, ніби тисячі світлячків миготіли і рухалися в темноті. Згадалося, як раніше вона стояла біля такого самого вікна і чекала Богдана з роботи. В більшості ці краєвиди дівчина спостерігала сама чи з подругами і завжди жалілася на зайнятість свого хлопця. Та було кілька незабутніх вечорів, коли вони з Богданом підсували оксамитові, куплені на розпродажі теплі крісла ближче, залазили в них і вкривалися ковдрами. На скляному столику між ними стояла заздалегідь підготована пляшка білого сухого вина і два келихи. По тілу Ані прокотилася хвиля тепла й затишку, коли вона це пригадала. Жінка обхопила себе руками, її очі блищали в темноті. Чому вона не цінувала ці моменти? Вони тоді могли сидіти кілька годин підряд, пити вино і розмовляти про життя, а потім Аня перелазила у крісло до Богдана, вмощувалася в нього на руках, наче маленька дитина, підібгавши ноги і обнімаючи його за шию, засинала. Богдан переносив її на ліжко, коли дівчина вже міцно спала. Те тепло, що вона відчувала на руках у Богдана, дуже відрізнялося від неприязні і майже відрази, які вона відчула, коли сьогодні Максим заніс її до квартири. Що змінилося? промайнула думка у білявки. Її нудило. Позаду стояв Максим і обнімав її за талію. Кілька днів тому я була по вуха закохана у чоловіка, і мені здавалося, що Богдан не моя доля. Наступного ранку, коли сонце тільки зійшло, білявка швидко скочила з ліжка і побігла збиратися, поки чоловік ще спав. Хоч би він не прокинувся, подумала вона, тихенько дістаючи речі з шафи. Аня озирнулася і на мить застигла, дивлячись на Максима, що міцно спав на подушці. Згадався останній ранок з Богданом, коли той спав поруч. Його смішні окуляри, що сповзли йому на носа, і книжка Друга світова війна як це було. Тепер такі ранки він проводить з Алкою. Дівчина вибігла на вулицю і озирнулася. Вона помітила, що все-таки невелика різниця між двома світами є. Наприклад, облущена стара лавочка, повз яку вона щойно пробігла, була завжди вчасно пофарбована в червоний колір у її попередній реальності. Аня підняла голову і уважно поглянула на дерева. Вони ніби ті ж самі, але колір листочків темніший та більш тьмяний. Якщо баба Агафа змогла відправити мене сюди, то й в цьому світі має бути хтось, хто може перенаправити мене назад, навіть якщо відьма померла, розмірковувала Аня. Забігши в маршрутку номер 25 якою вона їздила на роботу раніше. Дівчина почала шукати дрібні гроші і вивертати кишені. Разом з грошима їй у руки випала візитка племінниці баби Агафи, божени. А що, як, думала Аня, в нас все-таки вийде провести той ритуал, якщо я згадаю всі деталі. Адже найголовніше, що має бути, дар у тої жінки, вже є. Надія народилася і затріпотіла, як пташка крилами навесні. Десь у районі грудної клітки білявки. Дівчина почала помічати й інші відмінності між світами. Наприклад, уплітаючи за обидві щоки пиріжки з капустою з зіною Петрівною за обідом, вона раптом згадала, що раніше зустрічала цю жінку, але в іншій реальності та продавала випічку і напої, чай та каву. Вони особливо не спілкувалися, але що промайнуло в голові. Що Зіна Петрівна завжди посміхалася і бажала всім хорошого дня. Ну треба ж, здивувалася білявка. Значить, реальність може бути як гірша, так і краща, і, можливо, навіть є така, де я стала відомим вченим чи політиком, чи поїхала у навколосвітню подорож. Повернувшись ввечері в нову квартиру, Аня нікого там не застала. Вона дістала з холодильника сир та ковбасу, вирішивши повечеряти наодинці бутербродом з чаєм. Старілкою з в руках вона прийшла до панорамного вікна у кімнаті, залізла з ногами у крісло і мрійливо задивилася на місто. Цікаво, що робить Богдан у світі, де я просто зникла, чи я там не зникла. Можливо, замість мене тепер там живе Аня з тієї реальності. Те, що любить відкритий одяг, багато інтиму і не хоче працювати. Для тої Ані Богдан буде надто нудним та повільним. Дівчина зітхнула, поставила недоїдений бутерброд і чашку на столик і, укутавшись у плед, заснула. Прокинулася дівчина від голосного гуркоту щось падало й гупало у коридорі. Перелякано, з просоння протираючи очі, Аня скочила на ноги і побігла до вхідних дверей. На підлозі лежав п'яний Максим. Що, сука, дивишся, пробурмотів, не піднімаючись. Задоволена, через тебе моя мама весь день плаче, місця собі не знаходить. Його голос був злим, і Ані здалося, що ситуація виходить з-під контролю, а чоловік стає агресивним. Вона багато разів бачила подібне в дитинстві, тож прийняла рішення не злити його, поки він в такому стані. Залишу його тут до ранку, а там подивимось. Вона спробувала відступити і зробити крок назад до кімнати. Однак чоловік різко підняв голову і схопив рукою її за ногу. Розділ двадцятий. Максим грубо потягнув Аню за ногу до себе. Відпусти! скрикнула перелякана дівчина. Однак хватка чоловіка була міцною і вирватися не виходило. Вважаєш себе незамінною, бризкаючи слиною, прогарчав чоловік. Та в мене таких, як ти, і він клацнув пальцями. Тільки поклич. Всі ви там однакові. Справді, не втрималася Аня і скептично підняла голову, ти ж клявся мені в коханні, казав, що жити без мене не можеш. На колінах стояв, забув? Лють промайнула в очах чоловіка. Ах ти ж, прошепів він, відпустивши ногу білявки. Чоловік обперся руками об стіни, тяжко дихаючи і намагаючись встати. В нього це погано виходило. Оскільки його ноги підкошувалися, тіло від великої кількості алкоголю не слухалося. Аня ж голосно заверещала і побігла назад до кімнати. Вона забігла за ліжко і з жахом в очах спостерігала, як чоловік повільно, хитаючись, підбирається до неї. Казала мені мати, прошепів він, що ти стала надто норовлива останнім часом, що тебе треба провчити. Він посміхнувся слинявою п'яною посмішкою. Кров у венах ані похолола, вона озирнулася, але позаду неї було лише панорамне вікно, біля якого в іншій реальності вона була в цілковитій безпеці. Я буду оборонятися, подумала дівчина. Я не дам з собою поводитися, як з мамою. Однак, на противагу своїм словам, вона зіщулилася і затремтіла. Їй було до чортиків страшно і соромно за те, що це зараз з нею відбувається. Коли Максим дійшов до неї, паніка накрила її з головою. Сюди йди, він гнівно блискав очима. П'яними і невпевненими рухами чоловік схопив її за лікоть і стиснув так сильно, що дівчина скрикнула від болю. Потім з силою швиргонув на ліжко. Аня впала на м'яку постіль. Чоловік насувався все ближче, замахуючись. Дівчина заплющила очі від страху, який паралізував її. По щоках потекли сльози. Однак удару не було вона почула гуркіт, наче щось впало. Аня обережно відкрила очі, побачивши чоловіка, що валявся п'яним на підлозі. За хвилину він голосно захропів. Нервово схлипуючи та трясучись, вона перелізла через постіль і з іншого боку проскочила у відкриті двері. Білявка побігла до другої кімнати, де заперлася зсередини. Який час вона просто сиділа, зіщулившись на дивані, та потім сльози бризнули вже потужнішим потоком з її очей. Вже за хвилину вона опухла, на дівчиною дівчину і справді били, обличчя почервоніло і стало схожим на томат. Не плач, подумки вмовляла себе Аня, розглядаючи синець на лікті, він же не вдарив тебе, однак від цього аргументу їй не полегшало, і сльози знову полилися з її очей. В них було все, втрачені ілюзії, загублене назавжди кохання і почуття провини за те, що дозволяє з собою так поводитися. «Яка я була дурепа, прошепотіла тихо схлипуючи. Навіщо я проміняла спокійного, люблячого чоловіка на отсе от. Вона поглянула на двері, за якими в іншій кімнаті хропів Максим, і знову заплакала. Ніс заклало, очі стали схожими на дві вузенькі щілинки. Дівчина майже нічого не бачила, горло боліло. Ну, чому? знов прошепотіла. Чому ти не сказав, що ти мене любиш? Я ж думала, що тобі байдуже до мене. Прокинулася Аня від гучного стукоту у двері. Аня, відкривай, почула вона стурбований голос чоловіка. Чого заперлася? Дівчина заклякла і перестала подавати будь-які ознаки життя. Білявка навіть почала тихіше дихати та намагатися не ворушитися. Що з тобою, зайчику? Здавалося, що Максим був здивований. Перестань так поводитися. Я знаю, що ти тут. Он твоя сумочка й босоніжки в коридорі, та й двері до кімнат запираються тільки зсередини. Аня зітхнула. Це й справді виглядало трохи дивно, та виходити до чоловіка було лячно. Нарешті, озброївшись пластиковим ліхтариком, що лежав у шухляці письмового стола. Вона відкрила двері. На порозі стояв ошелешений Максим і витріщався на Аню, як баран на нові ворота. Все нормально? Він дивився на дружину, наче в одну мить вона втратила розум. Ні, не нормально!» – вигукнула дівчина, розмахуючи ліхтариком. Нічого не нормально! Ти приперся вчора вночі і знову наставив мені синців. Вона демонстративно показала ліктя. Цього разу я точно йду від тебе. Вона швидко побігла збирати речі. Однак Максим її зупиняти не став. Він мовчки пройшов у кімнату, де провів ніч і сів на ліжко, похиливши голову і підперши її руками. Якийсь час він мовчав, слухаючи, як дружина збирається, а потім тихо промовив: Ти мені, звичайно ж, не повіриш. Та я нічого не пам'ятаю зі вчорашнього вечора. Аня лиш мугикнула у коридорі. Я пам'ятаю, що Юрчик святкував придбання нової машини і запросив усіх нас до ресторану. Втім, мої спогади закінчуються на тому моменті, коли ми випили третю чарку коньяку у французькому дворі. Він замовк, навіть не намагаючись виправдатися. Максим провів рукою по чубові і заскрипів зубами. Так вийшло, я цього не планував. Аня вибухнула. Навіть якщо це правда, а я не вірю жодному твоєму слову, ти обіцяв мені не пити більше. Ти клявся, що пальцем мене не зачепиш. Вибач, тихо промовив Максим, ти остання людина, яку б я хотів скривдити. Білявка знову мугикнула, та коли вона рішуче підійшла до дверей, її знову охопили сумніви. Що, як він каже, правду, в цій реальності я все одно не можу бути з Богданом. Він закоханий в іншу. Повернутися назад в мене шансів майже немає, а Максим так старається заради мене. Він пішов проти матері, винайняв квартиру, щиро клянеться в коханні і виконує всі забаганки, що як він мене справді кохає, а вчорашній вечір це ще одна випадковість. Їй стало страшно, що вийшовши за двері, вона залишиться ніде і ні з ким, на самоті, втративши все, що було. Та і що я мамі скажу? Після всього того, що вона перенесла, побиття ногами, виганяння з дому, постійна поятика й зради, що він один раз схопив мене за лікоть. На мить їй здалося, що причина, щоб зруйнувати десятирічний шлюб, є непереконливою. І що вона буде виглядати цілковитою дурепою в очах знайомих і друзів, якщо зараз вийде за поріг. І чому він не зупиняє мене? Інша думка неприємно кольнула всередині Якщо він винен і дорожить мною, то мав би тримати мене, а не сидіти мовчки на ліжку і спокійно чекати, поки я піду. Врешті білявка вирішила дати чоловікові останній шанс. Я залишуся. Промовила вона, підійшовши до дверей у кімнату. Але якщо ти знов нап'єшся чи торкнешся до мене хоч пальцем, ти мене більше не побачиш. Дякую, зайчик, зрадів Максим і встав з дивану. Однак Аня відмітила про себе, що правила гри змінилися. Цього разу він не вмовляв її залишитися, вона сама пішла назустріч. Коли ж він її обійняв, вона вже вдруге з відразою відчула тонкий аромат дешевих парфумів.